Увага! Сезон кліщів розпочався. Пригріло весняне сонечко і безжальні кровопивці почали шукати поживу. Особлива їхня активність очікується з кінця квітня до середини травня. Кліщі небезпечні тим, що можуть бути заражені збудниками енцефаліту і при укусі інфікувати людину. Столичні парки та прогалянкові зони щорічно обробляють отрутохімікатами проти кліщів. Ці ділянки позначають табличками. Проте не варто спокушати долю, і якщо ви зібрались на пікнік, то надіньте закритий одяг. Якщо ви все-таки знайшли на собі кліща, то одразу йдіть до лікаря або у травмпункт. Якщо паразита витягнуть протягом доби, то шанс заразитися енцефалітом мінімальний.